Отже, щойно завершилося урочисте засідання українського парламенту з нагоди століття Курултаю кримсько-татарського народу. Воно відбувалося у Верховній Раді України. Телеканал АТР транслював його наживо. Дякуємо, що були з нами. Я відзначу, що сьогодні у Київ приїхали делегати Курултаю кримсько-татарського народу, у тому числі з окупованого Криму. Розпочалося і завершилося засідання уряду з виконання гімнів України і кримсько-татарського народу. І основні меседжі з цього заходу. Першим виступив голова Верховної Ради України Андрій Парубій. Він, зокрема, згадав історію і порівняв події столітньої давнини і нинішні. Після нього слово взяла Ірина Геращенко, представник президента у Верховній Раді України. Вона розповіла, що зараз триває робота щодо напрацювання змін в Конституцію України 10-го розділу стосовно проголошення кримсько-татарської автономії. Зараз маємо прямий зв'язок з Верховною Радою. Наживо звідти Гульсум Халілова. Вона нам розповість, як відреагували гості урочистого заходу на цей захід. Гульсум. Selam алейкум, добр кере. АТР телеканалының телесерджілері София сенден сөзіні алып, девам етем аққатенде Құрылтайның 100 жылдығына бағышланған тантаналы тедбір Украина юқары шурасындан Қырым-татар бе Украин гимні яңғырағанын енге күліненді. Шымды менің янымда Қырым-татар милли межесі рейсінің меслячысы Арсенбей Жұмадилов болынмақта. Ве онен келінасы Бараслав етейік. Селям алейкум. Алейкум селям, өтімізге қайырлы олсын. Арсен аға, сіз шымды бұлындыңыз топлашууда. Нені қайдетер едіңіз бе сізже бүгін топлашудан насыл нәтижелеріні шығармаға мүмкін? Менімше біріншіден бөле бір шей аңлайық. Біздің тарихымызда бұл олмаған бір шей. Бірінші кере Украинаның яда бір девлетін юқары шурасында Қырым-татар тілі яңғырады. Қырым-татар маршы яңғырады. Ве менімше бұны мұнда бүгін keçirgenimiz baya yaxşı, baya güzel simbolik bir adım oldu. Çünkü yarın öbür gün inşallah bizim de muhtariyetimiz olacak ve Kırım'daki yukarı şurasında daima Kırım-Tatar dili yankıracak ve Kırım-Tatar marşı eşitilecek inşallah. Sizce bugün ötkerilgen bu tantanalı merasim devlet seviyesinde ötkerilgeninin emniyeti nasıl? Pek büyük. Elbette o bizge neni gösteriyor Ukrayna Kırım-Tatarlarga endi bambaşka baka. Elbette bilemiz ki 91'den 2014'ke kadar biraz soğuk tuttu, soğuk baktı Kırım-Tatarlarga. Ama endi çok şey değişti. Ben bütün her şey değişti dep aytmam ama çok şey değişti. Ukrayna hakimiyeti o'zi bizge teklif etti, soray neler yapayıq dep ve bu da buğa bir şahattır işte. Yani biz de bugün buğa şahat olduk. Çok sağ olunuz. Bu zilye Milli Meclis Reisinin mesleğçisi Arsen Жұмадилов болынған еді. София, söz sende. Дякуємо. Це була наша кореспондентка Гульсум Халілова. Я нагадаю, телеканал АТР вів пряму трансляцію з урочистого засідання парламенту України з нагоди століття Курултаю кримсько-татарського народу. А вже за кілька хвилин не пропустіть в ефірі телеканалу АТР новини Заман. Залишайтеся з нами.